Городнянська громада перебувала в окупації рашистських військ більше як 30 днів. Той складний період місцеві мешканці згадують із жахом. Тож не дивно, що найщасливіший момент для них настав, коли до громади зайшли наші хлопці з першої окремої танкової сіверської бригади. Коли ми побачили вперше, що до нашої городні зайшли наші танки з жовто-блакитним прапором, це було, мабуть, саме велике щастя за останні місяці, які взагалі ми відчували. Ми плакали, ми хлопали, ми ставали на коліна перед хлопцями, тому що були дуже їм вдячні, бо дуже їх сильно чекали, бо знали, що це тільки наш порятунок, що це тільки наша Україна, і все буде Україна. І люди, звичайно, всі наші городнянці об'єдналися, всі почали приходити. Ми почали писати, у нас є така група в телеграм-каналі, і дівчатам, і молодь почала писати, що треба щось робити, треба щось допомагати. І ми з великим задоволенням зустрілися тут, в центрі міста, і вирішили, що ми будемо робити. Відтоді місцеві жителі заснували волонтерський центр «Воля» та почали активно допомагати військовим, а також іншим цивільним, багатодітним родинам, людям похилого віку та іншим уразливим категоріям. Волонтерський центр «Воля» – це не 5, 10 або 15 чоловік. Волонтерський центр «Воля» – це городнянська громада. Тому що, мабуть, немає жодної людини, яка б не приймала участь в наших зборах, в нашій допомозі. Це все городнянська громада. Кожен ніс все, що міг. Ви бачили, від малого до великого. І дітки, і старенькі, і молоді люди несли все, що було вдома. За кілька днів приміщення центру було заповнене теплими речами, ковдрами, а також продуктами харчування, які змогли зібрати спільними зусиллями. Зібрати необхідне також допомогли інші благодійні організації, підприємства та благодійники. Вже коли були харчування, коли громада вже організувала підвоз хліба, там все таке, ми зрозуміли, що треба що? Хлопцям карімати обов'язково, сидячки, І термобілизна, ну все. І для того, щоб це зробити, ми сіли Ютуб, давай дивитися, як це робиться. Ми заказали, по-перше, таку тканину для карематів і почали робити карімати. Потім також подивились в Ютубі, як це робиться, і почали робити сидячки. Інструкцію з виготовлення теж знайшли в інтернеті. Ми вирізали спочатку планшетку таку собі зробили і почали вирізати оце таке з такої тканини карематної, такі сидячки. Ми що ми робимо? Оце таку вирізали штучку, потім робимо надрізики, тоді вставляємо ось резиночку. На резиночку закупаємо такі спеціальні штучки, які закриваються, і все. І сидячка готова. А ще хлопці звернулися з проханням, аби їм виготовили маскувальні сітки. Сітки ми почали робити, коли нам подзвонили наші городнянські хлопці з гарячої точки, скажімо так, і сказали, що нам треба маскувальні сітки. Це була, мабуть, перша сітка, яку ми почали робити. Ми спочатку подзвонили в Чернігів, заказали цю сітку. Що я хочу сказати? Ви не уявляєте, як почала приходити молодь, як вони допомагали, як вони плели. Ми всі не вміли їх плести, ми не знали взагалі, що це таке. Але одна була така перша блинкомом, потім друга, третя, і ми вже наплели, мабуть, більше, я не знаю, може, мабуть, більше 20 сіток. Багато з них поїхало туди на передову. Зараз волонтери завершують плетіння останньої літньої сітки, а вже наступні починатимуть робити зимові, тобто білого кольору. Крім того, складають індивідуальні аптечки на замовлення. Зв'язок із хлопцями щоденний, аби ті знали, що мають у тилу гідний фронт підтримки. Особливо волонтери пишаються українським прапором із підписами всіх хлопців на згадку. В нашому волонтерському центрі є ось такий прапор, жовто-блакитний, яким ми дуже сильно пишаємося, тому що це підписи наших хлопців, які, мабуть, перші зайшли в Городню, які перші принесли нам маленьку, але для нас велику перемогу. На жаль, зараз ці хлопці на передовій. Дуже сильно молимо Богу за те, що вони були живі і здорові, але пам'ять отаку вони нам залишили, подяку всім нашим городнянцям. Дзвінками та листами з подяками вони регулярно обмінюються з захисниками. Та окрім того, дякують кожній родині захисників, які виховали справжніх воїнів і героїв України. Хочеться висловити велике спасибі батькам, матерям, дружинам, сестрам, тих хлопців, які захищають нашу державу, які захищають наш спокійний сон, які захищають і дають нам можливість обіймати наших дітей, цілувати і казати їм, що все буде добре. Тому що ми знаємо, що саме завдяки ним і їм у нас все буде Україна. І тільки так.